Сьогодні у нас риба. Основною її фішкою буде те, що вона зможе змінювати положення. Отже, малюємо рибу, як вмієте. Можна повністю пером, а можна поєднувати різні інструменти. Далі перетворюємо її на об'єктний пензель Art Brush. Головне, щоб стрілочка при створенні дивилась туди ж, куди й мордочка. Єдине, зважайте, якщо малюватимете в протилежну сторону від початкової риби, ця нова плаватиме догори черевом.